У закладах, до яких у першу чергу завітали правоохоронці, запевнили, що працюють лише на виніс. Усередині жодного відвідувача, не знайшовши порушників, перевіряльники вирушають далі. Відомляємо вам, що карантинна вимога стосується кожного і дотримуйтесь, будь ласка, правил карантину. А ось в цьому ресторані ситуація вже інша. Працює кухня та відвідувачів чимало. Ви порушуєте умови карантину. А саме перебуваєте в громадській споруді за засобів індивідуального захисту. Така в мене в маски під лимонад? Кафейні, місця, де не розповсюджують, а продають їду, вони повинні бути закриті. Мені кажется, об этом даже не официанты приехали, что нам ничего такого не сказали, замечания не сделали. Сейчас принесут свою административную ответственность, а вы свою. Перервавши обід, відвідувачі ресторану йдуть геть, а от на власника закладу правоохоронці складають протокол. Він каже, про карантинні обмеження знають, виходили до держустанов з проханням зглянутися на проблеми підприємців, просили пільг для рестораторів, а поки їх не отримали, вирішили працювати. У нас 6 ресторанів, вони всі в мінусах. І ми вынуждены приймати рішення для себе, либо закриватися, либо работать от в такому режимі, коли к нам приходить поліція. Утім, попри пояснення, уникнути відповідальності ресторан не зможе, кажуть правоохоронці. Те, що співробітники працюють у засобах індивідуального захисту, ситуацію не врятувало. Ви можете працювати з адресною доставкою або на виніс. Тобто, якщо б у вас в закладі не було там відвідувачів, да? Ми питання, ви прийшли, ви сказали, що ви або на адресну доставку у вас, або ви працюєте на виніс. Тоді питання би, так би сказати, відпало. Ще в одному закладі правоохоронцям не відчинили, але відвідувачі виходили. Це зафіксували. Власників до адмінвідповідальності, кажуть, притягнуть пізніше. Загалом за порушення карантину вихідного дня на Дніпропетровщині склали майже 600 протоколів. Постанов про перебування фізичних осіб у масках, там, у громадських будівлях, спорудах значно менше, там близько 50, але ми працюємо. Юлія Демченко, Open News, телеканал «Відкритий».